Про свою професію я знаю давно. Вся моя родина зв'язана з пожежною охороною. Мій дід працював у 17-й частині також, але це було дуже давно, років 30 назад. Моя мати працює в Києві радіодиспетчером. І я пішов по сімейним стопам, так сказати. На даний момент я працюю вже як півроку. І так, час летить як стріла, дуже швидко. Наче тільки переступив поріг своєї частини, а вже півроку. Перші враження були доволі цікаво, щось дуже нове, тому що це нові люди, нові враження. Найважчий виклик був це на прильот. Тоді якраз горіло через падіння уламків Іскандера, горіло СТО. Це десь 4 години чи 5 годин. Ми були на цій пожежі з 4 ранку до 8 ранку. Це до 8 точно, може навіть більше. Сам факт того, що я на прильоті, це теж давало свій певний вплив на саму ситуацію. Бувала допомога службі 103, допомагали людині, яка собі нанесла травму через падіння на металевий прут. Насправді, я думав, буде якось важче це морально сприйняти, але я на своєму місці, на своїй роботі, тож якось до цього поставився більш-менш холоднокровно. Тут, наче, тільки недавно ти в школі ходив просто на уроки, на яких тут великий забот, а зараз твоїх відповідальності не те, що твоє життя, а і життя твоїх колег, життя потерпілих, життя звичайних цивільних людей. Дві найважливіші навички, які мені довелося здобути, це швидко реагувати і швидко розуміти команду, яку вже сказали. Весь Карл мені в цьому допомагає, так як я наймолодший. Я багато чого навіть в житті не знаю. Але велику подяку я готов віддати моєму командиру, який допомагає всьому у частині з перших днів. Васильович мені допомагав завжди з перших днів, і на першому виїзді, перший же день, так вийшло, що я до нього обращався як батя. Батя, що робить? Ну і так воно завелося, що він мені як батько вже. Найбільш мене здивувало, що я не знав, наскільки потрібно мислити. Наскільки це відповідальна робота, тому що потрібно постійно прогнозувати обстановку. Перший порад, яку дав мені мій начальник караулу, це було не бери все дуже близько до серця, тому що робота є робота. Друга ж порада, яку дав мені мій командир, це не спіши робити, аби зробити. Зроби це якісно. По цьому житті я пацифіст, і я люблю допомагати людям. А допомагати людям – це завжди добре. Влився в нас хорошо. Зразу на пожарі ми його облили. Сказав, каже, ну що, влився? Влився. Далі вже почалося життя. Ну що можу сказати? Хлопчина просто із шкільної парти і до нас, чоловічий колектив. Зрозуміло, що йому треба когось, хто показував, як, що, куди. І я хочу йому, щоб це потім він в своє життя втягнувся. Ну, цивільне там, відпрацював в своїй пожежній охороні, наприклад, добу там, поїхав додому. І щоб вдома він був для своєї сім'ї, ну, опорою. Таким хорошим, надійним сином, внуком.